Привіт, друзі! З вами Саша Матвєєв, і ви знову на моєму Ютуб-каналі. Знаєте, я сьогодні хотів поговорити про таку новину, яка вже облетіла інтернет. Вже почали багато блогерів про це говорити. Що в Польщі затримали українця-водія, який працював 24 години без перестанку? Тобто, поліція, якась там інспекція зупинили для перевірки автотранспорт. І е, вирішили ну, перевірити документи, що, що куди, як, за чим. Виявилося, що ну водій, це іноземець українець, е, перевірили всі документи, обліковий лист, і виявилось, що він працює 24 години безперервно. Тобто, він не зупинявся там на перерив. Тобто, він як собі там занутував, що він поїхав тоді, то виїхав. І його зупинили, і там 24 години без зупинки, без ніяких перепочинків. Тобто порушив всі можливі, які, які можливі правила на денний і нічний перевіз, зупинки. і, Ну розумієте, тобто не можна 24 години працювати. Чи на заводі ти працюєш, чи водієм тим більше, 24 години заборонено працювати? Там 12 допускається годин. Ну 24 – це точно понад норму. За це йому світить 2000 злотих. Досить багато. А перевізнику, який надав йому цю роботу, 9300 злотих штрафу. Взаліто, я би для водія штрафу не давав. Чому? Бо роботу пропонує роботодавець і кількість годин пропонує роботодавець. Водій або погоджується, або не погоджується. Так, там є такий от нюанс, що водій погодився на таку роботу. Але в загальному, якби. Роботодавець був покараний максимально, тобто сказали йому заплатити 9300 і 2000 за водія за те, що він йому запропонував таку роботу. Я думаю, на наступний раз роботодавець би задумався, чи давати такі години, і там ну змушувати, не змушувати. Тяжко сказати, що він змусив його, але пропонувати такі робочі години. Він би реально задумався і напевно вже не пропонував. Ну це моя думка. На цю новину я обов'язково залишу посилання, і ви зможете собі почитати більш детально. Але от така новина, як ви думаєте, чи правомірно, чи ви би не таке погодились? Бо, наприклад, я працював в Польщі по 12 годин, це важко, але це реально по 8, по 12. Більше 12 годин не працював. Знаю з досвіду ще мого брата, коли він перший раз тільки поїхав, була така собі контора, коли він перший раз попав в Польщу, там пропонували роботу по 16 годин. Він працював по 16 годин, але буквально 2 тижні. Казав, після 2 тижнів він вже не міг по 16 працювати, бо складно, важко, мало на сон, ти не відпочиваєш і знову та сама робота, і 16 годин на ногах це реально дуже складно. Для водія, от в цьому випадку, що я описав, це взагалі дуже складно, бо ти втрачаєш координацію, ти втрачаєш ну, уважність, уважність на дорогу. Ти можеш десь заїхати, з'їхати, когось вдарити, когось збити. Ну, для мене це, це дуже важливо, бо я так само водій, і 16 годин, 20, 24 години за кермом це ну, надзвичайно багато. Тому е, я погоджуюсь, що. Так, не можна, але щоб не карали водія, а карали роботодавці, який 100% знав про це, і пропонував і мав би за це понести кару. Як ви думаєте, що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал і лайкайте. З вами Саша Матвієв, всім до зустрічі!